Аварія на перетині вулиць Ліскова та Даля сталася ще 2 тижні тому. Тут і досі ведуться ремонтні роботи, обмежений рух та проблеми з каналізацією у мешканців кварталу. Сьогодні теж саме, хотіла випрати речі. Увімкнула машинку, у мене прям фонтаном б'є з раковини. Ця вода підіймається, ні попрати неможливо, ні дітей покупати, ванну залити, тому що фекалії ллються з унітазу. Ну тобто ось так воно все й залишилось. Місцеві жителі переймаються, що у разі необхідності до них не зможе під'їхати карета швидкої допомоги. В нас діти інваліди, якби у домі. Ні провітрити, ні вдень, ні вночі, ні вийти. У нас там проходик, ну зовсім маленький. Я не уявляю, не доведи Господь швидку викликати. На якому етапі ремонтні роботи зараз, ані співробітники, ані керівництво Миколаївводоканалу коментувати не погоджуються. Але сьогодні на офіційному сайті комунального підприємства з'явилася заява генерального директора, у якій Борис Дуденко пояснює загальну ситуацію з каналізаційними мережами у місті та звертається до депутатів міськради по грошову допомогу. За підрахунками гендиректора комунального підприємства, Миколаєву необхідно понад 3 мільярди 26 мільйонів гривень. Тому я, як генеральний директор МКП «Миколаївводоканал», як житель міста, як батько 2 дітей, закликаю депутатів міської ради почути нас, адже в їх силах врятувати місто, виділивши додаткові кошти. Не час думати про політику. Більш того, в їх силах запобігти виникненню подібних катастроф і у майбутньому. Після обговорення мер Миколаєва Олександр Сінкевич дав доручення спеціалістам підприємства розробити міську програму «Реконструкція мереж водопостачання та водовідведення», в рамках якої ми зможемо поступово у плановому режимі розпочати реконструкцію мереж. Адже в Миколаєві 33 кілометри аварійних каналізаційних мереж, на заміну яких необхідно орієнтовно 2 мільярди 310 мільйонів 520 тисяч, та ще 93 кілометри аварійних водогонів, орієнтовна вартість заміни яких 1 мільярд 16 мільйонів 148 тисяч. Наразі ми вже завершуємо розробку програми, а от її прийняття залежить від депутатів Миколаївської міської ради. Наталя Забазнова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.